Тісна співпраця долинських рятувальників та Долинської міської ради триває вже понад 5 років. Щорічно міські депутати з розумінням ставляться до проблем та потреб рятувальників і допомагають у їх вирішенні. Так, цього року за сприяння міського голови та цілого депутатського корпусу рятувальники отримали літню та зимову робочу форму одягу. Щиро дякую міському голові, всьому депутатському корпусу за розуміння та підтримку. Розраховуємо на подальшу співпрацю. Голова Долинської ОТГ Володимир Степанович Гаразд вручив нам форму, яка придбана за кошти Долинської ОТГ, за що йому щиро дякуємо. Йому, депутатам, за розуміння. Тривалий час ми співпрацюємо з міською радою і багато майна, обладнання, запчастин придбано за їхнє сприяння, тому це майно і обладнання успішно використовується при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, пожеж. І воно є надзвичайно необхідне для нас, за що їм щиро дякую. Сьогодні я тут, щоб з приємністю вручити форму, яку закуплено для наших рятувальників в рамках програми підтримки. Мені приємно це робити і ще й тому, що справді хлопці, які працюють тут, чоловіки, мужчини, які працюють в цій службі, вони того вартують, адже вони рятують наше життя, рятують наше майно, займають чільне місце в рейтингу довіри і недаремно, тому що насправді вони свою роботу роблять з честю, совістю. От, робота непроста, робота небезпечна. За останні роки в рамках підтримки підрозділу МНС ми інвестували на придбання обладнання, інвентаря. Ми успішно працюємо з нашими польськими партнерами із повітового поля і за ті роки отримали вже кілька автомобілів, і легковий, і вантажний. От, і все це покращує якість роботи наших підрозділів. Проблем ще вистачає. Ми сьогодні говорили про те, що потрібно ще цього року зробити. І хоч зараз така серйозна фінансова скрута, і не тільки в Долині, а й у всіх містах. Але я сподіваюся, що те, що найнеобхідніше, нам вдасться придбати в найближчий час. Тому сьогодні я тут і з тим, щоб подякувати ще раз. Є чудова нагода подякувати і керівництву особовому складу за чудову роботу.